що за свято до нас приходить? Рошашана. Рошашана. А що таке рош? Голова. Голова. А шана? Рогу. Голова рогу. Ще з дитинства вони знають, Рош Гашана – одне із головних свят. На столі традиційні страви – голова риби, кругла хала, мед, яблука. Єврейський народ має бути в голові, а не в хвості. Потрібно також, щоб були плоди гранату. Кажуть, що у плодів гранату 613 цих зерняток. Це співпадає з заповіттями, які нам сказав Всевишній, що ми маємо робити, чого маємо не робити. Перед святковим обідом малеча заспівала пісню. Цю школу понад 20 років тому побудували головний рабин Києва Йонатан Маркович та його дружина. За єврейською традицією діти найважливіші. Я думаю, що не лише за єврейською традицією, адже який фундамент ми зараз покладемо, так їхнє життя і складеться. Це як дерево. Ми намагаємося, щоб ці діти, що мешкають в Україні, укоренилися тут, в Україні, жили в Україні. Ми намагаємося дати цим молодим росткам гідне майбутнє, щоб потім вони гідно піклувалися про країну. Діти зізнаються, Новий рік – одне із найулюбленіших їхніх свят. Кожний рік ми робили тут, празнували праздники, але кожний рік це було трішки по-іншому, щоб ще оставалось цікаво для дітей. Під час застілля дітям дали змогу потрубити у шофар – єврейський ритуальний духовий інструмент. А головний рабин Києва показав дітям, як правильно користуватися шофаром. За єврейським літочисленням, цьогорічне свято ознаменує настання 5784 року з моменту створення світу. Ніна Коломієць, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».